Олена з позивним «Панацея» нині фельдшерка медиваку. До цього майже рік була старшим бойовим медиком роти вогневої підтримки у бригаді територіальної оборони. Часто теж обідно чуть було, але все-таки сталкуєшся. От там, ти така маленька, кого ти там витягнеш. Ну, тим не мені, от і десь мені і воно й на руку. Тому що коли тут в мене сидить шестеро контужених, тут тяжелий, і між ними ти як бабочка десь там. Тобто ти між ними пролазиш, ти того ліпиш, того держиш. За рік до початку повномасштабної війни звільнила зі швидкої допомоги, відкрила приватний кабінет косметології та озонотерапії. 13 березня минулого року, покинувши цивільне життя, долучилась до війська. Не з моїми знаннями, не з моїм опитом і не з моєю любов'ю до роботи сидіть в кабінеті. Бойовий шлях Олени, Херсонщина, Донеччина, а нині Сумщина. Коли підрозділ розташовувався в тилу, навчала воїнів до медичної допомоги. Під час виїздів на позиції ніколи не відмовлялась їхати, не дивлячись на обстріли, згадує «Панацея». Найбільше одночасно доводилось вивозити 6 поранених. Я виїхала забирати поранених, да? І мені один із моїх бійців кричить: «Лена, над тобою дрон». Там, благо, контужений був ранений, тобто не тяжелий, без поранення, як такого, легка контузія. Я його зашвирнула в машину, захлопнула, і ми по газам. Тобто водій стартував з ходу, там бездорож'я, але ми летіли. І, виходить, він кидав гранати позаді нас. Тобто воно все сверкало, стріляло, цей контужений ще більше під носілки заліз. Но, тим не менше, ми вискочили, розумієш? І він... Там, де він ззаді кидав, тобто тому бійцю, який мені рукою показав, йому розсікло всю руку, ми потім по нього поверталися. У цьому авто, розповідає Олена, все облаштувала для своєї зручності. Знає, де лежить кожна необхідна річ. Це у мене противоожоговий такий ящичок. Зараз у нас в наличі такі штуки, які гасять полум'я при пораженні фосфором. Фосфор горить, нічим не затушиш, а це можна. Стягували ми це все і собственними средствами, і хлопці просто бачили, що поруч людина, яка буде для них це все робити. І вони знаходили любі края, щоб достати і апаратуру, і необхідне оснащення. Кардіограф я купила собі за власні кошти. Вже тут було 2 виявлених інфаркти, один з остановкою серця. Була успішно проведена серцево-легенева реанімація. Людина жива осталась, наш військовий. У кожному регіоні своя специфіка служби. На Донеччині у більшості виїзди були вночі, що видавало авто під час зйомки російським безпілотником у тепловізорі, говорить Олена. На Херсонщині заїжджали вздовж мінованих доріг. Ми прям проїжджали між флажків. Оце сапери прочистили там. Метр на метр. І ти повинен їхати строго слід в слід, тому що між флажки і такі, там не то, що воно під розтяжку підставлений противотанковий фугас. Тобто ти його не знімеш, його треба тільки взривати. Ну, і отак об'їжджав теж. Да, ми заходили на позиції на свої, і впереді нас підірвались наші з Мінбата на противотанковій міні. На Сумщині жінці доводилось рятувати і поранених під час обстрілів цивільних з прикордонних сіл, куди не доїжджає швидка. Заїхали, ми жінку забрали, і ззаді почався опять артобстріл. Тобто він встиг там буквально туди далеченько їхати. Ну, ми якраз успіли проскочити, її схватити, втекти, і ми тікали, і воно ззаді вже і арта працювала. Це друге авто, на якому нині у парі з В'ячеславом працює Олена. Під час служби, говорить, прихистила безпритульну собаку, якого назвали талісманом. Він чекає її з виїздів. А з собою завжди возить подарунок побратимів. Пройшов вже він і Херсон, і Донбас. Це вже друга в мене машина, але кругом він у мене як талісманчик впереді сидить. Ну, хіба що буває, ховаємо його, бо він дуже яркий. Скільки врятувала життів, зізнається, не рахувала. Але є воїни, які потрапляли до її рук вдруге. Це не просто врятування життя, це ти проживаєш разом з ними це все. Ну і я просто не представляю, що можна ще робити. Я більше нічого не вмію робити. Після перемоги України у цій війні, говорить Олена, мріє відкрити благодійний реабілітаційний центр для воїнів, а за потреби передавати свій досвід у війську. У нас вже склались такі взаємодія між медиком і людьми, і мені було легко з ними. Мені кажеться, я з ними навіть помолодішала. Взагалі, деякий цвіточок всі мої, деякі компліменти всі мої. Та 8 марта в мене яке було. Можна жити, можна служити. Катерина Гладенко, Андрій Крамченков, Суспільне новини, Сумщина.